Російські окупанти завдали ракетного удару по Полтавщині. За попередніми даними, ціллю ворога став один із інфраструктурних об'єктів регіону, пише сайт «Обозріватель». Про постраждалих внаслідок ворожої атаки не повідомляють у Полтавській ОВА. Також із міркувань безпеки голова Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін не назвав конкретний об'єкт. Втім, зазначив, що ракета вдарила по території Лубенської громади. Окупанти обстрілюють із мінометів також прикордонні території Сумської та Чернігівської областей. У Держприкордонслужбі повідомили, що зафіксували поодинокі неприцільні постріли, ймовірно, з міномету у межах Семенівського району Чернігівської та Шосткинського району Сумської областей. Постраждалих унаслідок обстрілів немає. Російська армія обстріляла селище Шевченкове на Харківщині. 3 людей зазнали поранень. Про це повідомив голова Харківської ОВА Олег Синягубов. Зокрема, у Дергачах снаряд влучив у приватний будинок. Поцілили і по Харкову. Із реактивних систем залпового вогню «Смерч», «Ураган» та «Град» окупанти обстріляли Київський та Салтівський райони, а також Олексіївку. Вибухи, які чули жителі Києва, були спричинені роботою ППО. Про це повідомив перший заступник голови КМДА Микола Поворозник. Каже, жодних надзвичайних ситуацій не зафіксовано. Крім того, на Київщині триває розмінування, тож жителі околиць столиці можуть чути вибухи, пов'язані із знешкодженням вибухонебезпечних предметів. У Макарові Київської області під час військових дій в місцевій лікарні не вціліло жодне вікно чи двері. Незважаючи на це, вже 15 квітня медичний заклад почав приймати пацієнтів. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова гуманітарного штабу Київщини Олексій Кулеба. Наразі медустанова готується до реконструкції. За словами Кулеби, зараз медики приймають до 200 пацієнтів щодня. У Харкові найближчими днями відновить роботу метрополітен. Людей, які досі у підземці, планують розселити. Здесь остались люди, которые в основном проживают в микрорайоне Северная Салтовка, который пострадал больше всего с первых дней войны. Нам некуда возвращаться. У нас нет никому ни окон, ни дверей, рама, ни стекол, ничего. И нет никаких коммуникаций, ни света, ни воды, ни газа. Многие люди вернулись из-за границы, поэтому метро открывается, потому что людям нужно как-то приезжать на работу, доезжать до работы. Но те люди, которым некуда пока идти, они могут оставаться здесь на станции, плюс ко всему война не окончена. Бывают разные ситуации, возможно, воздушные тревоги. Метро все равно будет работать так же, как и для укрытия при воздушных тревогах. Переселити харків'ян мають у гуртожитки. Людям нададуть продукти, медикаменти, постільні речі. До дітлахів ходитимуть вчителі, адже нині уроки відбуваються онлайн. З меншими займатимуться вихователі дитячих садочків, заявили у мерії. Більше 24 мільярдів гривень кредитів залучили українські аграрії для проведення цьогорічної посівної. Про таке відзвітували у Міністерстві аграрної політики України. І додали, за добу видається до 900 мільйонів гривень кредитів. Відновлюють українські банки й інші кредитні програми, зазначила в інтерв'ю обозрівателя перша заступниця голови Нацбанку України Катерина Рожкова. За її словами, це дає крок відновлення української економіки. Звичайно, вони в першу чергу відновлюють ті програми для тих категорій населення, які є в Україні, продовжують працювати і є відносно платоспроможними. Це і карткові кредити. Деякі банки сьогодні вже починають відновлювати авто в кредит. Зараз ми активно говоримо про те, що нам треба якимось чином дивитися на те, що, можливо, іпотечні кредити в якійсь частині треба відновлювати. Українські біженці, які виїжджають із зон бойових дій та з окупованих територій, тепер можуть отримати грошову допомогу прямо під час евакуації. Поки що виплати готівкою здійснюють лише на залізничному вокзалі у Львові, але незабаром список міст розшириться. Про це повідомила Укрзалізниця, яка реалізує проект у співпраці з Укрпоштою. Людям, які евакуювалися з районів проведення бойових дій, держава надає одноразову допомогу у розмірі 2000 гривень на одного дорослого і 3000 гривень на дитину чи людину з інвалідністю. Пасажири 5 евакуаційних поїздів до Львова вже отримали виплати на загальну суму 340 тисяч гривень.